Традиційно у цій порі підсумовуємо тиждень, що минає. Ми аналізуємо, а висновки робите ви. Мої вітання. День ліквідатора. 14 грудня у Львові вшанували пам'ять тих, хто 30 років тому боровся з наслідками вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Ліквідатори двічі в рік, в квітні та грудні, збираються біля символічного пам'ятника на Сихові, аби згадати про події 86-го. З очевидцями аварії в Чорнобилі спілкувалися і журналісти про тижня. Героям і жертвам Чорнобиля у Львові біля пам'ятного знаку вшанували пам'ять учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Понад сотня людей прийшли сюди, аби віддати шану тим, хто не витримав смертельної дози радіації. Сьогодні дуже багато говоримо, і це велика правда про героїв, які зупинили агресію на сході України. Але 30 років тому були видатні люди, видатні герої, які зуміли зупинити агресію Чорнобиля, агресію мирного атома. І кожного дня ми повинні, так само як завдячуємо героям, які обороняють на сході нашу землю, завдячувати тим героям, які врятували нашу землю від Чорнобильської катастрофи. День ліквідатора, і дійсно це насправді свято має бути не сумне, це фактично має бути День героїв, який засвідчує про те, скільки було зроблено в перші дні, перші місяці. Серед всіх цих людей пан Володимир, він ліквідатор аварії. Тож не з розповідей знає, як тоді все відбувалось. Свої спогади розповідає зі сльозами на очах. На самій станції ми там прокладали залізну дорогу. Ну, така у нас була робота, залізна дорога, потім біля самого реактора четвертого. Ми там були три чи чотири неділі. В даний час здоров'я, звісно, не те, що було, але вже пройшло 30 років. Біля цього символічного пам'ятника ліквідатори збираються двічі на рік. І не тільки, аби віддати шану загиблим, але й щоб поговорити про наболіле. Адже ці люди й досі не мають державного статусу ліквідатора, а через це і достойної пенсії. Ні уряд, ні президент України нас, так би мовити, перестали помічати. Це було 30 років тому аварія. І вважають, що питання закрите, сторінка перегорнута. Ми ще ті, що лишилися живі, не здаємося. Аварія у Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Лише на Львівщині налічують понад 9 тисяч постраждалих. Оксана Шевирюк про тиждень. На Львівщині відкрили нове сучасне підприємство з виготовлення бруківки. Розташоване воно в місті Городку. На місяць завод може виготовити більше 350 тисяч метрів квадратних бруківки. Нині підприємство охоплює всю Західну Україну для ринку збуту. І, що важливо, відкриття нового заводу – це повністю українське капіталовкладення. Система на заводі повністю автоматизована. Комп'ютерна програма дозує сировину, далі автоматика сама формує форму бруківки. Потім її відправляють на конвеєр та на підсихання. Вже на виході готову продукцію фасують та відбирають брак. Така інвестиція, я не буду рахувати чи додавати інвестиції в інфраструктуру, але безпосередньо завод коштує 29 мільйонів гривень. На підприємстві створили додатково 15 робочих місць. Загалом ж, за підсумками 2016 року, в області відкрили 50 нових підприємств. А про інші важливі події тижня, що минає, дивіться далі в короткому огляді. У шести новостворених об'єднаних територіальних громадах на Львівщині цієї неділі відбудуться вибори. До реформи децентралізації доєднаються в Жовтанцях, Давидові, Нежинковичах та Шегинях. У Мостицьках та Судовій Вишні вибори пройдуть за пропорційною системою в багатомандатному виборчому окрузі за списками місцевих організацій політичних партій. Всього зареєстровано 948 кандидатів депутати, а також 27 кандидатів на посади голів.
Новим очільником обласного управління національної поліції став генерал 3-го рангу Валерій Середа. До цього головний полісмен області був ректором Львівського державного університету внутрішніх справ. Також у складі батальйону «Львів» воював в зоні АТО, брав участь у визволенні Лисичанська, Кримського, Золотого та Станиці Луганської. Попередній начальник поліції Львівщини Дмитро Загарія відтепер очолюватиме новостворене управління із кадрового контролю, протидії корупції та люстрації в Києві. У Львові відкрили глобальний сервісний центр міжнародного провайдера телекомунікаційних послуг на 900 робочих місць. Новий підрозділ виконуватиме функції централізованого офісу та обслуговуватиме абонентів в Україні, а також мобільних операторів Вірменії, Грузії, Казахстану, Киргизії, Таджикистану та Узбекистану. Зазначу, що сервісний центр дозволить прискорити ефективність та оптимізувати можливості обробки даних мільйонів користувачів мобільного інтернету. За словами місцевих посадовців, це не лише додаткові кошти у бюджет з податків компанії, а й залучення студентів профільних вузів до роботи згідно з європейськими стандартами. Львівщина на шляху з Азії до Європи. У Львові відбувся круглий стіл за участю іноземних інвесторів, що мав на меті популяризувати наш регіон і представити його як надійного партнера для налагодження міжрегіонального співробітництва у туристичній та інвестиційній сферах. А ще Львівщина завдяки вигідному географічному розташуванню та кордону з Європейським Союзом зможе посилити свою роль логістичного транспортного хабу з Азії до Європи. У Львові відкрили перший в Україні хаб, тобто спеціальний центр діяльності з регуляторної політики. Меморандум про його створення підписали Фонд Східної Європи, обласна влада та підприємці Львівщини. Ініціатива повинна посилити управлінський потенціал регіону, залучаючи молодих спеціалістів, зокрема у сферах громадського простору, проведення інвентаризації майна громад та розподіл коштів бюджету розвитку. У Львові розказали, як відкрити власну справу. Національна асамблея інвалідів України спільно з іншими асоціаціями організувала тренінг для людей з особливими потребами та переселенців. Насамперед, аби допомогти їм стати успішними підприємцями. Під час занять слухачі могли дізнатися все про оподаткування, а також про те, як правильно організувати роботу персоналу. Загалом тренінг тривав 3 дні. Його учасникам вручили сертифікати. Новий досвід зайвим не буває. Патрульні Львова та Києва закінчили курс підготовки інструкторів з особистої безпеки поліцейських. Навчання проводили поліцейські з Канади. Більше 20 днів українські копи гартували свою фізичну підготовку, досконалювали тактику та стрільбу. Зазначу, між Канадою та Україною підписана 3-річня двостороння угода, яка підтримує реформу поліції в Україні. В межах угоди канадські поліцейські експерти з різних галузей ділитимуться досвідом та обіцяють підтримувати українських колег. Ні війні. У Львові відбулася акція солідарності з сирійцями Алеппо. Львів'яни зібралися в центрі міста, аби висловити свою підтримку мешканцям Сирії, які зараз потерпають від російської агресії. На проекторі продемонстрували прохання сирійців про захист. Люди також перенесли лампадки та плакати із закликами зупинити тероризм. Окрім цього, для всіх діяв вільний мікрофон, де кожен міг висловити слова підтримки. У Львові попрощалися з військовослужбовцем Михайлом Глібруком. Майор загинув 12 грудня на Луганщині поблизу міста Щастя під час виконання бойового завдання. Загиблому нещодавно виповнилося 45 років. Відбував військову службу в органах Служби безпеки України ще з 90-х. Перебував на різних посадах. За сумлінне виконання службових обов'язків його неодноразово нагороджували відзнаками. Поховали бійця на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Львівський торговельно-економічний університет святкує ювілей. Днями виповнюється 200 років від заснування. З цієї нагоди до Львова з'їхалися представники міжнародних кооперативних альянсів. Також у стінах університету відбулася міжнародна конференція, яка присвячена ювілею вишу та 150-річчю створення кооперативної спілки України. На пленарних дискусіях експерти оговорили сучасний стан кооперації в державі, а також шляхи модернізування системи. Ялинкова кампанія стартувала. Для реалізації новорічних ялинок на Львівщині лісники облаштують спеціальні майданчики. Реалізувати ялинки будуть у дворах лісництв, лісгоспів та на ринках районного та місцевого значення. За кожну незаконно зроблену новорічну красуню накладатимуть штраф у розмірі від 85 до 170 гривень. Також нараховуватимуть грошове стягнення за шкоду, завдану природному середовищу. Засвітити головну ялинку Львова планують вже в неділю. Урочистості заплановані о 4:30 вечора. Родзинка цьогорічної лісової красуні – святкова ілюмінація, яка компонується з вуличним освітленням. Напередодні ж ялинку прикрасили іграшками, а ось в обласній раді ялинка вже засіяла. Напередодні свята Миколая діти з екологічного гуртка прикрасили її. Дерев'яні іграшки власноруч виготовляла малеча.
Вісьмом бібліотекам міста передали книги Івана Франка, надруковані брайлівським шрифтом. Приурочили видання до ювілею Великого Каменяра. Також організатори планують озвучити художню літературу та шкільну програму для незрячих. Долучитися до проекту закликають і львів'ян. Звертатися можна до ресурсного центру Львівської політехніки, що на митрополита Андрея 3. У 13 років його вперше викликали на допит за політичні погляди. У 21 він проголошував акт відновлення незалежності. 2,5 роки провів у концтаборі Аушвіц. Добре знав Василя та Степана Бандеру. Понад 20 років очолював спілку української молоді в Бельгії. Один із провідників ОУН Омелян Коваль видав книжку «Спомини мого життя». У ній він згадує, як в таборі розправлялися з братами Степана Бандери Олексою і Василем. Описує 2 українських бараки в Аушвіці, в яких сиділи українці у в'язнені за боротьбу за українську державу. До Львова прибув Вифлеємський вогонь миру. Традиційно зустрічають його пластуни на кордоні, після чого передають громаді. До собору Святого Юра Вифлеємський вогонь вже також прибув. Кожен охочий зможе отримати часточку благодатного вогню, принести його додому. Вифлеємський вогонь символізує тепло, мир, злагоду і сподівання. Його передають від міста до міста і заносять у церкви, державні установи, школи та лікарні. Львів'янка виграла суд в комунальників. За перелом руки через неприбраний тротуар жінка вимагала грошової та моральної компенсації на 15 тисяч гривень. Відсудити вдалося половину суми. Загалом тяганина тривала 8 місяців. Комунальне підприємство поки не береться виплачувати львів'янці компенсацію, а подаватиме на апеляцію. Там додають, територія, на якій жінка отримала травму, не входить до межі їхнього обслуговування. Чия правда, з'ясовувала Оля Матейчик. Пані Людмила розповідає, поверталася ввечері додому. В темноті біля будинку зачепилася за бетонну конструкцію. Як наслідок, пошкодила руку і кілька місяців проходила в гіпсі. Я, коли почала обходити, то ті іржаві арматури не видно. І ця права нога вже вона була під арматурою. І коли я її підняла, зачепилась і впала. Впала і вибила зубу. Жінка нарікає на комунальників. Вони мали би прибрати з прибудинкової території брилу. Шукати справедливості постраждала пішла до суду. У Жеківці вимагала грошової та моральної компенсації – 15 тисяч гривень. Нещодавно, після 8 місяців розгляду, суд постановив – рішення задовольнити частково і виплатити більше 7 тисяч гривень. Якби ЖЕК і був прибиральник, він би забрав це все, так? А так воно лежало безхозно. Натомість у комунальному підприємстві своєї вини не бачать. І додають, ця територія не входить до межі їхнього обслуговування. Ми не можемо нести відповідальність за ті послуги, за які ми не надаємо і не нараховуємо мешканцям в тариф квартирної плати. Повторюся ще раз, ми лише здійснюємо прибирання. А в позовній заяві мотивувалося падіння за рахунок того, що не влаштований тротуар на прибудинковій території, і дана прибудинкова територія з плином часу прийшла непридатна. З матеріалів справи вбачається, що дана є територія не є прибудинковою територією ЛКП навколо базару, оскільки не входить в межі прибиральної території. Суд має з'ясувати всі об'єктивні обставини по справі, чия територія, наскільки. Чия є вона встановлена матеріалами справи? Оскільки є доказування, принцип доказування ніхто не відміняв. Незалежні юристи після опрацювання рішення суду кажуть, правда на стороні потерпілої. В даному випадку громадянка, яка потерпіла, вона дійсно звернулася правильно до суду і суд об'єктивно розглянув цю ситуацію. Згідно закону про житлово-комунальні послуги, прибудинкові території обслуговуються комунальними підприємствами, і вони несуть відповідальність за утримання, за ремонт, за вчасне вивезення відходів. Комунальне підприємство поки не береться виплачувати львів'янці компенсацію, а подаватиме на апеляцію. Ольга Матейчик, про тиждень. Не за сценарієм, або як перезимувати. Театр Лесі Українки в аварійному стані. Працівники констатують, одна зі стін будівлі руйнується на очах. Театрали підготували проектно-кошторисну документацію на ремонт даху і стін. Зараз в ратуші її розглядають. Наскільки критичною є ситуація в театрі та коли міські посадовці планують його ремонтувати? Наші репортери продовжать тему.
30% до біди. Аварійна стіна театру Лесі Українки, що виходить на середину подвір'я, може обвалитись у будь-який момент, оскільки цегляна споруда знищена приблизно на 70%, і так театрали б'ють на сполох, адже навіть бояться репетирувати. Я працюю в театрі вже 7 років, і до такого стану речей ми вже звикли, але останній час, кожної зими все гірше і гірше, тому що вода, тому що стіна прогниває з іншої сторони через те, що постійно омивається водою, холод, грибок. І кажуть, що наступної зими можемо вже не перезимувати. Чотириповерхова будівля на вулиці Городоцькій, яку займає театр, потребує реконструкції вже давно. Капітальних ремонтів тут не проводили з радянських часів. Зокрема, тут практично відсутнє водовідведення, є проблема з опаленням і велика потреба у внутрішніх роботах. Окрім цього, що у нас тече дах, коли йде дощ, то нам потрібно грати виставу теж під дощем. У нас ще є надзвичайно велика проблема – це і стіна. Стіна обвалюється, і там вже десь приблизно в 3 цегли обвалила стіна. Суто як я, чесно, я боюся там проходити. Завжди як виходжу, я дивлюся, чи там часом нічого не падає. За словами профільних відомств, над реконструкцією працюють. Розробили проектно-кошторисну документацію на ремонт даху і фасадів, яку перевіряють на правильне визначення вартості робіт. Попередні 12,5 мільйонів гривень. Але крім того, будівля потребує капітального ремонту, тож наразі допомогти не можуть. Чекають на новий бюджет. Проблема була нам відома, коли ми формували бюджет розвитку 2016 року. Ми заклали кошти на розробку проектно-кошторисної документації. Щоб ви розуміли, будівля театру є пам'яткою місцевого значення, тобто там є спеціальні процедурні вимоги, в тому числі необхідність зробити реставраційне завдання і зробити проектно-кошторисну документацію. Наразі у театрі проводять поточні дріб'язкові ремонти, що не потребують погодження з місцевими посадовцями за рахунок коштів, виручених з продажу квитків. Однак, якщо місто таки не підтримує храм Мельпомени, цей сезон для акторів може бути останнім, а заклад закриється на довготривалий антракт. Віталій Гамадин, про тиждень. Отруєння собак. У Львові знову масові отруєння тварин та заклики в соцмережах розкидати отруту в місцях вигулу. На початку цього тижня сліди отрути виявили в парку Франка на майданчику, спеціально облаштованому для вигулу собак. Біля Краківського ринку, на Сихові та в інших локаціях міста. Тож зоозахисники застерігають господарів чотирилапих. Як вберегти свого улюбленця та яка відповідальність за такі отруєння, запитував у фахівців наш Віталій Гамадин. Місцеві захисники безпритульних тварин б'ють на сполох. У Львові знову і знову фіксуються нові випадки отруєння бездомних собак. Найбільш масово це відбувається в мікрорайоні Сихів. В більшості травки собак це зараз почалось. Чому зимою? Мені вже грудень, січень, лютий починається травка собак. Наприклад, в цьому Левандівському лісопарку, там взагалі є людина, яка ставить сельки, це такий кусок дроту. Коли собака попадає, тобто там люди взагалі займаються таким, що собаче хутро коштує дуже дорого. Тобто ми не раз знаходили на пасічні, наприклад, в ровах, в лісопарку, теж собак без шкіри. Тобто є і такі випадки, що люди, але кримінальної відповідальності ніхто за це не поніс. Більше того, фахівці пояснюють, що не те, що кримінальної, а адміністративної відповідальності ніхто не несе. Правоохоронці рідко звертають увагу на такі заяви, та й штраф за знущання над тваринами мізерний. Законодавство, яке диктує нам таку слабку наказуємість за такі дії, власне, напевне, десь і сприяє тому, що люди просто не бояться вчиняти такі дії. Здебільшого для вбивства чотирилапих використовують препарат для лікування туберкульозу у людей, резюмують ветеринари. Ця отрута діє миттєво, незалежно від кількості спожитого. Препарат впливає на головний мозок і нервову систему собаки і вбиває її. Наслідки отруєння від періоду від 5-15 хвилин до години-двох. Спочатку воно викликати може таку дезорієнтацію тварини в просторі, тобто тварина не знає, куди вона має податися. Розвивається слабкість кінцівок, тобто тварина може починати присідати на тазові кінцівки, пізніше грудні кінцівки. І по наростанні симптоматики тварина просто починає виділятися слина.
Придбати препарат можна в звичайній аптеці. Його ціна коливається від 10 до 30 гривень. Єдина перепона при покупці цього засобу – рецепт лікаря. Без нього товар не відпускають. Однак це не стає на заваді вбивцям тварин. Може придбати в аптеці хворий за рецептом виключно, тому що це є лікарський засіб для лікування туберкульозу. Виписує його доктор, суто за призначенням хворий його приймає. І ну, звичайна людина без рецепту його придбати теоретично не може. Практично це, звичайно, залежить від провізора. За статистикою зоозахисників, у Львові впродовж місяця отруїли близько 5 десятків безпритульних тварин. За злочини такого типу до правоохоронців звернень не надійшло. Віталій Гамадин, про тиждень. Свято, на яке чекають усі. Вже в ніч з неділі на понеділок до малечі та дорослих прийде Святий Миколай. Малеча готувалася, вчила вірші, аби потішити чудотворця, а дорослі Миколаю допомагали, аби святий завітав до кожного. Про фабрику чудотворця, благодійність та зимову добру казку продовжить Оля Тимоляк. Цьогоріч на фабриці Святого Миколая працювали майже 500 волонтерів. Все для того, аби подарунки від чудотворця одержали діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, а ще малеча, чиї батьки захищали Україну на передовій. Я тут вперше, і для мене тут все в новинку. Ну, тут дуже круто, мені подобається. Миколай, про тебе не забуде. Щорічна благочинна акція започаткована у Львові в 2001-му. До нас деколи пишуть листи. Але загалом ми працюємо на тому, що діти нас не чекають. У нас часто з'являються нові списки дітей, і ми туди приходимо перший раз і пакуємо подарунок, який підійде майже для кожної дитини. У нас є інформація, чи це є хлопчик, чи дівчинка, скільки років, приблизно який клас ми знаємо, і можемо зібрати як найкращий подарунок для цієї дитини. А у 78-й міській школі організували благодійний ярмарок, виручені кошти з якого передадуть на подарунки вихованцям Сколівської школи-інтернату. Спортивна зала навчального закладу на півгодини перетворилась на невеличкий ринок, де ніде було яблуку впасти. На ярмарку вдалося зібрати 6 тисяч гривень. Старшокласники смаколики пекли самі, а найменшим школярам готувати і продавати солодощі допомагали батьки. Їм цікаво не менше, ніж малюкам. Таким заходом радіють і хочуть, аби їх було більше. Чим більше, тим краще, щоб допомогти таким чином дітям, які потребують. А це вже маленькі пацієнти дитячої лікарні, що на Пилипа Орлика з нетерпінням чекали на чудотворця. Спеціально підготували для нього сюрприз. Любий отче Миколаю, принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, скільки скаже мама й тато. Завітав Святий Миколай і до діток вимушених переселенців, військових та героїв Небесної Сотні. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині, скляним ласощі несе. Свято Миколая, святкуємо весь час, і снилися всім рідні Миколай у нас, і снилися базарні всієї дітвори, він приніс малятам даруночки свої. Ой, папа, не помаяю. Тому Святий Миколай насиститься помолай, Миколай. Вихованці Новороздільського будинку-інтернату теж бачили чудотворця на власні очі. А небайдужі продовжують дбати про те, аби жодна дитина не залишилась без уваги. Благодійники їздять дитячими будинками та сиротинцями міста та області, аби подарунки дістались кожному. Ольга Тимуляк, про тиждень. На цьому у нас все на сьогодні. Ми працюємо, аби ви дізнавалися першими про те, чим живе наше місто та область. Традиційно нагадую адресу нашого сайту львів.тв. Там можете дивитися наш канал онлайн і переглядати програми в записі. Я ж прощаюся з вами до початку нового робочого тижня. Затишних вихідних. Зустрінемося в понеділок на ТРК Львів.